Усім привіт! Сьогодні поговоримо швиденько про те, як забрати домен від проєкту ZKApe. ZKApe – це проєкт, така собі NFT-колекція на ZKSynths. Проєкт зібрав дуже багато інвестицій, як бачимо, Twitter їхній розвинутий, і за ним багато стежать інфлюенсерів. Ну, як ми знаємо, що перші такі NFT-колекції на блокчейні дуже багато дають іксів, як це було, наприклад, з Aptos'ом. Отже, що нам для цього потрібно? Переходимо з лінками в описі. Спочатку потрібно буде додати тестові мережі в свій гаманець MetaMask. Як це робиться, зараз вам покажу. Просто копіюєте оці всі значення. Спочатку тестова мережа, потім майнет. Тут нажимаємо «Додати нову мережу» і просто переписуємо значення сайту, відповідну колонку в мережі, ну, в нашому гаманці MetaMask. Як бачимо, я собі вже два додав. Далі переходимо в кран, щоб отримати тестові токени. Нажимаємо «Faucet» і нас перекидає, щоб зробити твіт в Твіттері. Очікуємо там декілька хвилин. І одразу на MetaMask там от капає 0,002 ефіра. В принципі, цього нам буде достатньо, щоб змінити домен. Далі переходимо на ось цей сайт. Конектимо свій гаманець MetaMask. Обов'язково в тестнет мережі ZKSynths. І шукаємо свій домен. От бачите, мій домен вільний, можна собі його заклеймити. Нажимаємо «Claim». Підтверджуємо транзакції. Тут можна почитати, що вони пишуть ось. Як бачите, треба буде ще раз зробити, щоб пішло. Ну, так як в мене вже було додаткове тестові токени, в мене реєстрація відповідно пройшла. Бачимо, токени списалися, 3000 ефіра нам це коштувало, комісія, і відповідно домен в мене вже є. Багато хто питає, для чого ми це робимо, всі ці активності. Ну, знаєте, якщо нічого робити, то нічого і не вийде. А так я краще спробую, і в мене не вийде, ніж не спробую, я потім буду ловити фоло. Загалом, хто хоче, той робить, хто хоче, той не робить. Всі посилання прикріплю в себе під відео. Також інформація про добривана буде в моєму телеграм-каналі. Заходьте, підписуйтесь тут. Ну, стараюсь вести його активно. Різні роздачі, які не попадають тут в YouTube, так само можете побачити. І також підписуйтесь на мій YouTube-канал. Давайте доб'ємо ще одного хоча б підписника до нового року, щоб була кругла цифра. Всім дякую за увагу. До наступних відео.